годиннику 7.30 ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. Білоруські кошти на українській землі. В селі Білозірка Вітовського району відкрили новий спортивний майданчик. Заснування нового об'єкту відзначили концертом та святковою програмою. 8 тренажерів на благодійній основі встановили за допомоги одного з білоруських підприємств, яке знаходиться в Кривому Розі. Цей дитячий спортивний майданчик з'явився завдяки ініціативі суб'єкту товарпровідної мережі нашого БелАЗу «БелАЗ Україна». Це ініціатива саме нашого підприємства, тому що в Республіці Білорусь приділяється велика увага спорту, щоб спорт був доступний для простого населення, для дітей особливо, популяризація здорового образу життя. А так як це село було засноване вихідцями з Білорусі свого часу, тому вибір ліг на це село. Тренажери виготовлені в Білорусі. Здесь, в принципі, можуть займатися як діти, ну, в принципі, від 6 там, від 7. Тут, в принципі, можуть займатися як діти від 6, від 7 років, так і пенсіонери. Вони працюють по принципу розподілення навантажень під власною вагою. Тому в цілому кожній людині з будь-якою фізичною підготовкою це доступно. Доступно займатися на цих тренажерах. Доступно займатися на даних тренажерах. Першими на собі випробували тренажери дітлахи. Мені подобається те, що встановили, бо діти раніше ніде не гуляли, весь час ходили до садочка. А там зачинено, а тепер поставили, тепер ми цілий день тут сидимо. Я спортсмен і я люблю дуже побігати. Ще мені подобається, що тут ближче поставили. Та якщо в нас був в залі, то там пускали тільки коли вихідне, там не пускали, а тут можна коли хочеш приходити. Можливість прокачати дельту, зміцнити косі оцінили не лише діти. Треба був майданчик, я думаю, не тільки дітям, а й так, скажімо, жінкам, яким уже за 30, ми думаємо також, що ми будемо сюди ходити. Правда, вечором, щоб, може, менше хто бачив, але я думаю, ми прийдемо. Відкриття відбулось під акомпанемент співаків та декількох ансамблів, серед яких були і білоруси, які живуть у Миколаєві. Серце болить, як не бачу озер і бероз. Тужить сервенця і птушкою б'ється в руках. Моя дочка у садочку, ружу, ружу болить. Закінчили святкову програму салютом. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині з 1 вересня сім'ї отримуватимуть пакет для новонародженого. Про це йшлося під час відеоселекторної наради Міністерства соціальної політики України з питань впровадження пілотного проєкту з надання при народженні дитині одноразової допомоги «Пакет немовляти». Пакет малюка є адресною соціальною допомогою. Видаватиметься один пакет на одну дитину. До набору входитимуть 25 найнеобхідніших речей. Серед них підгузки, серветки, пелюшки, шкарпетки, ковдра, термометр та інше. Пакет надаватиметься кожній родині при виписці з пологового будинку. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 8.00. А команда «Нового дня» продовжує свою роботу, тож не перемикайтесь.